Зараз військовими контролюється ситуація як у морській акваторії, північно-західній частині Чорного моря, у повітряному просторі, так і на сухопутних ділянках, в тому числі і ділянках, які прилягають до державного кордону з Придністровською Молдавською Республікою. В цілому, по моніторингу ситуації на морі, в повітрі і на суходолі, обстановка стабільно керована. Визначений комплекс сил постійно виконує завдання плану бойової діяльності. Я хотів би відреагувати на репліку, те, що стосується заяв від Маріуполя до Одеси. Ну, ви розумієте, у нас дуже багато людей, які говорять, і не дуже багато ті, які роблять. Тому із уст рядового військовослужбовця кинута фраза, це не значить, що треба її сприймати в режимі онлайн і вважати, що угрупування сил буде просуватися на такі великі відстані. Це малоймовірне, тому я би, чесно говоря, відверто не реагував би так от відкрито на цю ситуацію. Те, що стосується можливих варіантів розвитку ситуації, ми не виключаємо, що буде застосований, скажімо так, асиметричний спосіб чи метод ведення війни, який перший почнеться з того, що буде здійснюватися розхитування, скажімо так, ситуації навколо населення, інформаційно-психологічний вплив навколо населення, проведення інформаційно-психологічних акцій, які дозволять стабілізувати ситуацію в даному регіоні. Не виключається дій також диверсійно-розвідувальних груп проросійсько налаштованих найманців, які можуть діяти не відкрито, а шляхом проведення терористичних актів, проведення диверсій на об'єктах. Те, що стосується Придністровсько-Молдавської республіки, ситуація в цілому на кордоні, вона контрольована, і реальних загроз вторгнення з території Придністровсько-Молдавської республіки нема. Те, що стосується авіації, ну, от після виникнення, наприклад, вчорашньої кризи, ми от з губернатором мали дуже серйозні розмови, наша авіація здійснила контрольні виліти, вскрила повністю всю морську надводну обстановку, визначені в операційній зоні, тобто авіація на крилі і готовність аеродромів, тих, які будуть забезпечені застосування авіації, вони готові, і проблемних питань з цього приводу у нас немає. Той, хто до нас з мечем прийде, той від цього меча і загине. Ми на своїй території, ми самовизначилися в 91-му році, це наша земля, вона єдина, в незалежності від національності, як я вже весь час кажу, і хто якої віри, чи кольору шкіри, чи звідки він приїхав. Всі, хто на території України, це українці. Якщо комусь хочеться сьогодні розхитувати ситуацію, чи лякати нас, що в когось якесь завдання після Маріуполя прийти сюди, безумовно, ми війни не хочемо. Безумовно, ми так, як всі розумні люди, війни боїмося, тому що це жертви з обох сторін. Але якщо хтось вже так вирішить, ми завжди до війни готові, ми завжди будемо захищати свою країну. І я в цьому переконаний. І кількість патріотів, яка вийде на вулиці і буде захищати, я переконаний, набагато більше, ніж та, яку якісь аналітики комусь малюють і розповідають, що хтось когось буде зустрічати з хлібом і сіллю. У нас і план і А, і Б, і В заключається в тому, що захищати і бути готовими до захисту.